Олександра, ви вже кілька тижнів знаходитеся в Нью-Йорку. Розкажіть, будь ласка, яка у вас місія? Коли почалася війна, я була десь 10 днів в Україні, і потім ми все-таки вирішили приїхати сюди, тому що американці мають велику владу в плані і велику можливість допомогти нам. І ми подумали, що ми як діячі культури, як лідери думок можемо щось робити тут. Тобто ви виїжджали з Києва, правильно? Тобто ви розповіли? Київської області. У мене є свій приватний будинок біля Києва, якраз біля Бучі, Ірпеня і Гостомеля. І коли от якраз почалася війна, це була 6 ранку десь, мені подзвонила мама, і вона сказала: Сашуль, там, збирайте речі на всякий випадок, їдьте до мене. Другий день я записала відео, там, де я дуже плакала, у мене був цілий день істерика, і тоді влучили в Гостомельський аеропорт і взірвали повністю цей аеропорт, літак «Мрія». Ми спостерігали, як він горів, бо був стовп диму величезний. І якраз оцей аеропорт десь в 3 кілометрах від нас. І от перші декілька днів прям дуже багато літаків літало туди-назад із 3 боків, бо почали заходити ще із Білорусі. Але коли зайшли через Макарів ще, а це далі від нас кілометрів на 30, і ми зрозуміли, що от ми, а Макарів просто за нами, то вони будуть йти через нас. І тато подзвонив і попросив реально тікати, бо ніхто, ну, якщо окупація буде, то це дуже-дуже небезпечно. Ну, ви зараз бачите, що відбулося з Бучею. Про силу мистецтва, да, от під час війни. А ви її відчуваєте, от вже будучи тут кілька тижнів в Америці, да, от як це проявляється, на вашу думку? Розумію, що коли це каже великим організаціям, там, таким як Billboard або CNN, CBS, там, ну, реально, якщо їм каже, це людина, просто артист, який не зацікавлений ні в чому, що це чисто їх прохання, щоб зупинили війну, то це має якийсь вплив. І коли це каже людина, яка виїхала звідти, і все це на собі відчула. Які меседжі ви говорите американським журналістам? Те, що так, вони мають казати своїм конгресменам і, ну, там, просто людям, хто в політиці, що вони переживають за Україну. Якщо реально це дуже багато людей звернеться, то це буде мати реальний резон. Ну, звичайно, виходити на мітинги, тому що поки що на мітинги виходять майже всі тільки українці. От концерти, да, я так розумію, що більшість з них, ну, принаймні те, що я знаю, заходи, які роблять разом, вони, в принципі, ну, зосереджені на тому, щоб зібрати кошти і допомогти Україні. Я так розумію, що це так, та ваші концерти так само на цьому зосередженні. Ми вирішили, що всі наші концерти, от які зараз організовують наші організатори, які нам ще перший тур організовували, ми всі зібрані кошти віддаємо сиротам і дітям. Ми віддали їх, дуже добрі знайомі з Чернівців, будують зараз приміщення, наполовину лікарню, наполовину якраз місце, де зможуть ці діти всі жити. Тому ми зібрали десь близько 100 тисяч доларів за ці 2 дні, і я думаю, що воно, ну, реально допоможе. Ви тут виступаєте, так? Виступати вам є в чому? Ні. Так є парадокс в тому, що я і не думала, що я виступати буду. Бо я думала, що ми їдемо на західну тижні на 2, на західні холодно, ми беремо там куртки, спортивні речі, свідшоти, там все-все-все, собакам речі навіть взяли. А про те, що далі може бути, ми і не думали. Виступати без навушників дуже важко. І костюми то взагалі інше, ну, така справа. Я виступаю, ну, я там купила десь тут щось, я казала тобі про те, що перед цим, що там я купила костюм, я його вдягла там на якесь інтерв'ю там і ще на один виступ. І я така: так, чекайте, скільки ми тут? Вже 2 тижні, можна його здати, тому що гроші реально їх немає. Всі гроші я. Це були перші декілька днів, коли була дуже імпульсивність, злість, і майже всі гроші на карті я перевела на ЗСУ. І сюди я приїхала реально майже без нічого.
І квартиру мені дали на один місяць безкоштовно, і я дуже вдячна. Чому виступати мені взагалі не важливо? Тобто при мені прапор, який я привезла з України ще, і в мене є, і якось він мене, не знаю, дуже допомагає. І ти виходиш, і люди вже радіють, що ти, блін, добралась сюди так далеко. І їм важливо посприяти якось, допомогти, і ти як людина, такий місточок між Україною і Америкою, просто можеш навіть не співати, можеш просто сказати дякую всім за те, що ви це робите, і все. Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці. Я завжди кажу про те, що нам всім, хто звідти, і всім, хто там зараз, не потрібно, щоб нас жаліли, щоб нам казали, нам дуже шкода, там і все таке. Нам навпаки треба допомагати підняти дух. Заспіваю тобі пісню я, про розірване нами з тобою, береже молитва місто. І зараз я так само кажу про те, що я не буду вам співати якісь пісні про смерть, про жалість, про це все. Ну, я не хочу. Я хочу, щоб ви зарядились під час цього концерту, щоб у вас було бажання зарядити людей, які там, написати їм і там допомогти, чим можемо. Ну, тобто, я вас всіх зараз хочу підняти ваш дух. Була величезна кампанія в Фейсбуці, коли люди, які говорили російською, не сказали, що саме переходимо на українську. Була одна з них? Не знаю, от я до сих пір не можу все ж таки прийняти це рішення. Тобто я російськомовна українка, я перейшла на українську в 18-му десь році. Все життя я теж ходила туди-сюди, але в Харкові я провела дуже багато свого життя і забула українську мову. І в 18-му мені було дуже важко, тому що в мене все оточення російськомовне. І коли я починала казати українською, це було трошки смішно, але я завжди всім в інтерв'ю казала про те, що народ, перед тим, як сміятися з мене, подивіться на себе. І от я продовжила українською, продовжила, і перейшло все в дуже непоганий результат. І наразі спілкуюся, мабуть, процентів 70 українською, але я і на стороні тих, хто спілкується російською в нашій країні, бо підтвердження того, що ми якраз націоналісти, це те, що ми будемо принижувати російськомовних. Звичайно, правильніше б справедливіше для нашої країни, і все ж таки признаком того, що ми культурна країна і шанує своє коріння, і має свою неймовірну мову, і має свою історію, це було б всім перейти на українську мову. Як в Нью-Йорку сприймають, коли ви ходите по вулицях, пізнають вас люди? East Village, звичайно, пізнає, і мені дуже це приємно. Починаючи там з того парку, де я живу, на Сьомій, і там Веселка, і вся околиця, тут всі дуже-дуже приємні люди. І я вже познайомилась з декількома прекрасними жінками ще з тих часів. І вони прям дуже мене надихають. Є люди, які бережуть українські традиції з 30-х, з 20-х років, і які не зачепила реально ця радянська вся цей геноцид української культури. Тому мені дуже цікаво було з ними розмовляти. Останнє питання. Як ви думаєте, як війна вплине на українську культуру? Якщо подивитися на Європу, да, там, наприклад, Балкани, то це був такий великий поштовх там для, я не знаю, сербської та інших культур. Вони так вийшли на більш такий міжнародний рівень. Чи можемо ми очікувати, що це буде із українською культурою і от в рамках саме того, що ви робите? По-перше, хочу сказати, що в нас це почалося ще от якраз в 2014-му, що тоді вже багато хто з українських співаків, які до цього тільки російською співали, і переходили на українські, і просто співали деякі українські пісні. По-друге, відійшла ось така об'єднана російсько-українська, скажімо так, шоу-бізнесова тусовка. Тобто
дуже розділились. Ну, ви знаєте, що з Ані Лорак трапилось, з Лободою, з усіма. І от тоді вже почали накладати квоти на радіо. І деяких от українських, нових українських артистів почали більше залучати. І ми попали під ту хвилю у 2017-му, коли пісня «Свята», вона стала дуже-дуже популярною, тому що вона українська, і в неї фольклорні такі трошки мотиви. І от ми попали під цю хвилю, і мало того, що з тих часів ми жодної пісні російською не випустили. І це наша ціль, щоб реально це про українську музику знали всюди. Тим більше вона зараз дуже-дуже якісна. І, от я про це кажу, чи може ця війна дати ще більшого, цей інтерес до України? Так воно йде. Зараз війна розставила всі крапки. Тобто Макс Барських, який вважався російським, більш російським співаком, пішов в ЗСУ. І він випустив пісню про війну, вона дуже-дуже класна. Зараз весь TikTok гудить цією піснею. Багато артистів, які все ж таки кажуть про війну, вони отримують, знаєш, від нас якесь, типу, дякую. От. Але є ж все ж таки артисти, які прям все життя своє закинули і все роблять для того, щоб закінчити цю війну. От. І от Макс Барських один із цих, дуже неочікувано для мене. От. І таких артистів багато. Багато таких, хто залишилися в Києві. І вирішили все ж таки не інформативно, а більше руками допомагати, як Даша Астафіо, наприклад, яка зараз допомагає їжу готувати для ЗСУ. І це вже змінюється, історія вже змінюється. І після війни увага до нашої країни, мені здається, буде ще більшою, бо ми єдина, мабуть, країна в світі, яка перемогла сильнішого ворога. І будуть пісні, які будуть реально легендарними на всі часи у всьому світі, такі як «Imagine» від «Beatles». І я думаю, що це все зараз відбувається, просто ми ще про це, може, не знаємо. Ви хотіли таку пісню написати? Звичайно, хотіли, ми думаємо, як це зробити. Просто треба думати глобальніше, треба думати не тільки про конкретний момент і ненависть до країни-агресора. Треба думати про мир у всьому світі. От якось так. Тому хочеться, щоб все ж таки ця пісня була українською мовою. Тому це трошки важче, але ті, хто захочуть, переведуть. Дякую вам за цікаве інтерв'ю.